Трагедія на військовому полігоні у Рівному. Питання про новий ЦВК досі в парламенті. Туреччина скасовує надзвичайний стан. Головні події дня. Попередньо оглянемо вже зараз у випуску новин. Я Олексій Фадієв. Вітаю. Насамперед про надзвичайну подію на Рівненщині. Троє вояків загинули на тамтешньому полігоні, ще дев'ятеро дістали поранення. Трагедію тут закінчилися навчальні стрільби, під час яких зненацька вибухнув один із мінометів. Троє з поранених у тяжкому стані. Обставини трагедії оглянуть мої колеги. Усіх поранених після вибуху доправили до Рівненського військового шпиталю. Травми різні, кажуть лікарі, здебільшого осколкові. З тих хворих, які поступили, 9 чоловік, троє в середньоважкому, важкому стані. Характер травм – мінно-вибухова травма. Вік потерпілих – 87-94 рік, от, такого приблизно віку. Офіцери, контрактники. О 10:30 ранку трьох військових, які дістали тяжкі поранення, гелікоптерами переправили до військового медичного центру Львова. З ними медичний супровід наших лікарів. Загрози на даний час немає, але стан важкий. Там задіяні ділянки голови і кінцівок, тулуба. Трагедія сталася на полігоні неподалік Рівного. Під час навчань бійців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, яка базується в Ужгороді. Під час відпрацювання наступу прогримів вибух. Здетонував боєприпас у стволі міномета «Молот». Це був заключний такт бойової стрільби. Наслідок розриву міни в каналі ствола міномета «Молот». Це були всі досвідчені військовослужбовці, які мають досвід бойових дій. Двоє загиблих – жителі Ужгорода, один з Перечина. У Закарпатській області оголосили день жалоби. За попередніми даними, трагедія сталася через порушення правил безпеки. На даний час слідством відпрацьовується дві версії. Перша версія – це людський фактор, зокрема, порушення безпосередньо військовослужбовцями правил проведення стрільб, поводження з мінометом. І друга версія – це неналежний технічний стан самого міномета. На трагедію відреагувало керівництво держави. Петро Порошенко заявив, що забороняє використовувати міномети під час навчань до завершення розслідування. Пане міністре оборони, генералу армії України Степану Тимофійовичу Полтораку, начальнику Генерального штабу України, генералу армії України Віктору Муженку, я доручаю терміново розібратися в причинах зазначеної трагедії. І терміново наступного тижня мені доповісти і вжити вичерпні заходи для того, щоб ми не допускали її знову. Під час виступу у Верховній Раді прем'єр-міністр висловив співчуття рідним загиблих і доручив перевірити розслідування минулих випадків. Два роки тому на полігоні «Широкий Лан» так само вибухнув міномет «Молот». Загинуло двоє військових. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Зазнали втрат наші військовики сьогодні і на сході. Одного армійця було поранено минулої доби. Це сталося вночі біля Світлодарської дуги. Бойовики вели вогонь по опорних пунктах українських військовиків із автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Також російські найманці влаштували провокації на Маріупольському напрямі біля Широкиного, Талаківки та Водяного. Противник намагався спровокувати українських бійців на вогонь у відповідь. Утім, підрозділи об'єднаних сил неухильно дотримуються режиму тиші, повідомили у штабі, додавши, що за добу нарахували понад 25 ворожих атак. В умовах російської агресії крила українських літаків боронять нашу землю та життя наших воїнів, заявив Петро Порошенко на урочистостях з нагоди 70-річчя заводу 410-го цивільної авіації. Як зазначив президент, авіаконструктори цього підприємства заклали потужний фундамент вітчизняного літакобудування. І тепер авіаційна галузь – це знак якості для України. Глава держави передав відремонтований та модернізований літак Ан-26 повітряним силам Збройних сил України. Доки країна будує літаки і здатна їх відновлювати та модернізувати, країна буде залишатися рівною серед рівних на високотехнологічних ринках. І Україна, і будівні авіаремонтні підприємства залишаються дуже привілейованими партнерами для наших іноземних друзів.
Тепер парламентські підсумки. Народні обранці сьогодні, як відомо, намагалися впоратися із питанням, знову впоратися із питанням призначення членів ЦВК. Утім, до голосування руки депутатів так і не дійшли. За робочим днем парламенту сьогодні стежила Ксенія Барвіненко. Не голосували, але обговорювали. Топ-тема у Верховній Раді – оновлення складу Центрвиборчкому. І хоча напередодні нардепи від фракції БПП оголосили бойкот, сьогодні прийшли до парламенту. В коаліції вимагають поставити питання про ЦВК першим наступного пленарного тижня. Є неприпустимим, коли певні політичні сили, особливо ті, які називають себе демократичними, ставлять під загрозу підготовку та проведення прозорих і чесних чергових виборів президента і народних депутатів. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» звертається до голови Верховної Ради, щоб одним з перших питань на наступному сесійному тижні було оновлення Центральної виборчої комісії. Також маємо якнайшвидше розглянути зняття депутатської недоторканності та завершення створення антикорупційного суду в Україні. Я переконаний, що наступного тижня ми в демократичний європейський спосіб сформуємо дієздатну ЦВК і нарешті виженемо звідти представників, яких ще призначалися режимом Януковича, навіть з новими орденами. Далі запитання до уряду. Першою виступила міністр освіти України Лілія Гриневич, розповіла про новостворений Національний фонд досліджень, який запрацює вже наступного року. Він утворюється як неприбуткова бюджетна установа. Його основним завданням стане грантова підтримка фундаментальних і прикладних наукових досліджень, науково-технічних експериментальних розробок. Діяльність фонду спрямовується Кабміном. Кошти фонду формуються за рахунок коштів держбюджету, добровільних внесків, зокрема іноземних донорів, а також незаборонених законодавством коштів. А от прем'єр-міністр анонсував запровадження нової послуги «Муніципальна няня». З 1 січня наступного року Кабмін компенсуватиме за винаймання няні по 1500 гривень щомісяця до досягнення дитиною трирічного віку. Будемо допомагати, щоб дітей було кому виходити, коли батьки йдуть на роботу працювати. І це теж питання, в тому числі і зайнятості, і заробітних плат, і так далі. Тобто в нашому плані зростання економіки і все, що заробить економіка, ми віддамо людям. Тож у депутатів залишився останній пленарний тиждень перед канікулами, щоб оновити склад ЦВК і розглянути поправку до закону про антикорупційний суд, яка не влаштовує міжнародних партнерів. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер». Під час години запитань до уряду лідер радикальної партії закликав уряд внести зміни до державного бюджету і підвищити зарплати, пенсії і соцвиплати. Політик переконаний, ставити питання про підвищення ціни на газ, коли більшість українців не може платити за нинішніми тарифами, категорично не можна. Масова бідність. Коли в людей немає елементарних доходів для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Наша команда звертається до уряду з вимогою внести до парламенту зміни до бюджету і переглянути заробітні плати. Зарплати треба підвищувати. Ті копійчані зарплати, які сьогодні отримують українці, провокують масову трудову міграцію і відсутність економічного зростання. Ми вимагаємо підняття заробітних плат, перерахунку пенсій, зокрема для колгоспників, тому що напередодні опалювального сезону, коли уряд збирається підняти ціни на газ, де людям брати гроші, щоб платити ту комуналку, і ті космічні ціни на газ. Тому замість підвищення цін на газ, підвищення зарплати пенсій. Прямі переговори – це єдиний шлях для досягнення миру в Україні. Про це заявив лідер опозиційного блоку Юрій Бойко після зустрічі з колишнім міністром внутрішніх справ Колумбії Хуаном Фернандо Крісто. Він зазначив, колумбійці після 52-річного конфлікту в Україні змогли відновити мир, і саме тому такий досвід необхідно перейняти для вирішення ситуації на сході України. Наша мета – пильна увага до людей у тих містах, які належать до зони конфлікту. Це не тільки жертви, а усі мешканці цих регіонів. Тому що ми розуміємо, без цього вирішення проблеми неможливе. Політичну волю проявив президент Колумбії, коли пішов на прямі переговори з повстанцями, сіли за стол, як сказав міністр внутрішніх справ, він приймав безпосередню участь, і керівники партизан, і керівники Збройних сил, і жертви трагедії, і всі ви відпрацювали спільний механізм, яким чином припинити війну і перейти до мирного врегулювання.
Переговори з повстанцями у Сирії провалилися. Від учора надходять повідомлення про відновлення Росією бомбардувань. Ну а сьогодні з'явилася інформація, що в Україні почала воювати нова приватна військова компанія «Патріот». За даними телеканалу «Дощ», вона, ймовірно, пов'язана з Міноборони РФ і бере участь у бойових діях в Україні щонайменше з весни цього року. Утім, на відміну від так званої групи «Вагнера», яка виконує здебільшого бойові завдання, «Патріот» провадить охорону перших осіб. У російському Міноборони наявність приватних військових компаній ясна річ заперечують. Адже за законом РФ такі армійці вважаються найманцями та можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. У Туреччині від неділі скасовують надзвичайний стан. Його запровадили після невдалої спроби державного перевороту у липні 16-го року. І відтоді уряд Туреччини та президент Ердоган отримали більше повноважень, зокрема, ухвалювати закони без згоди парламенту. За два роки тисячі людей затримали та звільнили з роботи через підозру у зв'язках із заколотниками. У Японії стратили засновника секти Аум Сінрікьо Сьоко Асахару разом із кількома соратниками. Суд над ними тривав понад 20 років. Їх звинуватили в організації терактів 94-го року. Послідовники Аум Сінрікьо тоді розпорушили в місті Мацумото смертельний газ зарин. Загинули семеро людей, а 95-го року вони розпилили отруту в токійському метро в годину пік. Тоді жертвами стали 13 осіб. Понад 6 тисяч дістали отруєння різного ступеня. І відтоді діяльність секти заборонили у багатьох країнах світу. У Таїланді під час рятувальної операції загинув дайвер. Він доправляв дітям у печеру балони з киснем, не розрахував запаси власного кисню і на зворотньому шляху знепритомнів. Попри зусилля медиків, чоловік так і не повернувся до тями. Нагадаю, операцію з порятунку 12 хлопців-спортсменів та їхнього тренера, які пішли на екскурсію в печеру і загубилися, триває вже 13-й день. Поки що рятувальники не можуть вивести їх на поверхню, адже підземелля затоплене. І про інші події в світі стисло розкажуть мої колеги. 160 тисячам людей у передмісті японського Кіото місцева влада радить залишити свої домівки. Усе через сильні зливи, які можуть спричинити суви ґрунту. У деяких районах за кілька годин випало до півметра опадів. Жертвою негоди в регіоні стала одна людина. Поблизу тайського острова Пхукет затонув човен. Щонайменше 21 людина загинула. На облавку перебувало 105 туристів. Майже півсотню пасажирів рятувало риболовецьке судно. Решту шукають рятувальники. Причиною аварії стали несприятливі погодні умови. У регіоні триває період мусонів. До 24 зросла кількість загиблих внаслідок подвійного вибуху на складі феєрверків у Мексиці. Ще півсотні травмувалися. Серед загиблих – рятувальники, поліцейські та перехожі. Трагедія сталася в місті Тультепек, мексиканській столиці феєрверків. Чимало тамтешніх мешканців заробляють на життя, саме виготовляючи піротехніку. Уже 33 людини загинули внаслідок спеки в канадській провінції Квебек. Температура в регіоні вже кілька днів не опускається нижче 34 градусів. Щоб врятуватися від спеки, люди купаються у фонтанах та водоймах. На вулицях волонтери роздають пляшки з питною водою. А от в австралійському штаті Квінсленд в розпеченому асфальті застрягли близько півсотні машин. За даними Міністерства Австралії, сталося це через неякісне укладання доріг. На деяких колесах товщина шару налиплої смоли сягала 15 сантиметрів. Громадські активісти знайшли нові порушення у декларації нардепа Вадима Рабіновича. Нещодавно наші кореспонденти розповідали про депозит лідера партії «За життя» в ізраїльському банку, який він не вніс до декларації. Ну, а тепер з'ясувалося, що немає у фінансовому звіті і фірми, яка спеціалізується на продажу алмазу. Вони займаються продажу нерухомості, а також беруть участь у виготовленні, обробці алмазів і дорогоцінного каміння. Народний депутат Вадим Рабінович забув. Ну, я так кажу, що він забув, бо десь глибоко я переконаний, що він не просто забув, він не бажає оприлюднювати цю інформацію. В жодній декларації дана компанія, яка займається алмазами, вона не зазначена. Це тягне за собою кримінальну відповідальність. Продовжуємо випуск. У Черкасах на базі місцевого клубу юного моряка бійці 503-го батальйону разом із волонтерами створили військовий табір. Все для того, щоб вихованці клубу змогли відчути, що таке суворе армійське життя.
Майже на два тижні цей дитячий табір на березі Дніпра став базою морської піхоти. Та дітей звідси не виселили. 17 вихованців Черкаського клубу юного моряка вирішили спробувати свої сили та пройти вишкіл морпіха. Раніше ми взагалі тільки морською підготовкою займалися. Зараз нас декілька років назад створили окремий загін морської піхоти, і ми ньому займаємося. Молодші вихованці клубу із заздрістю спостерігають за старшими. Отримавши спорядження, вони крокують на шикування та перевірку зброї. Інструктори не йдуть на жодні поступки. Вимоги, як до дорослих. Спуск побіжний. Тримай, тримай. Відтягнути затвор і тримати. Відтягнути і тримати. Відтягни затвор. Що з тобою? Програму вишколу морського піхотинця у Черкаському клубі юних моряків запровадили минулого року. Заступник командира 503-го батальйону показує цілий арсенал зброї, який привезли із собою. Але заспокоює, вона не бойова. Насправді оці міни всі, от, на них можна там топтатися, пригати, це навчальний макет. Інструктори вчать юнаків виявляти мінні пастки, десантуватись із броні, штурмувати ворожі укріплення. І все це в умовах майже наближених до реальних. Втомлені, але щасливі діти діляться емоціями. Тяжко, не цікаво. Біжиш, тяжко. За юними піхотинцями із захопленням спостерігають не тільки однолітки, а й організатори табору. Без згоди керівництва 503-го батальйону і Черкаського клубу юних моряків цей проект навряд чи вдався б. В країні якось дітьми мало хто займається саме в плані військово-патріотичного виховання. А фактично, це знову ж таки цитую Сухарєвського, війна йде не тільки за території, війна йде за душі. І вирішили ми зробити такий собі вишкіл морського піхотинця. Вишкіл закінчиться іспитами на звання морського піхотинця. Найкращих командир 503-го батальйону прийме вже в серпні на полігоні підрозділу під Маріуполем. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. Допомогти врятувати доньку просить родина з невеликого села на Полтавщині. Менше як місяць тому Каріни Пориває діагностували рак крові. Шанси на одужання дівчинки є, та лікування вимагає чималих коштів. Карінці лише 6. Нещодавно вона закінчила дитсадок, а у вересні мала піти до першого класу. У майбутньому дівчинка хотіла стати перукарем, але нещодавно мрія змінилася. Я хочу стати доктором, щоб допомагати діткам, як допомагають наші врачі мені. Про страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз або рак крові – батьки дізналися менш ніж місяць тому. Енергійна та весела дитина змарніла просто на очах. Я без змоги не втратив свідомість, тому що про все можна було продумати в житті, але про таке… Таке захворювання зазвичай прогресує доволі швидко, тому дівчинці потрібне невідкладне лікування. Карінка вже почала проходити курс інтенсивної хіміотерапії. На даний час дівчинка отримує перший протокол. За результатами відповіді на 8-й день вона віднесена до групи високого ризику. Прогнози медиків утішні. У 70% випадків лікування допомагає. От тільки коштів на те, щоб його продовжувати, у родини немає. А на руках ще дві маленькі дитини. Дуже великі гроші для нас, бо тому що ми із села, для нас і 5 тисяч гривень – це гроші. Так що я, ну, у нас власні кошти вже майже закінчилися. Карінці щодня переливають кров. У неї рідкісна третя група з резус-фактором мінус. І знайти донорів стає дедалі складніше. Не я її піддержую, а вона мене. Мам, все буде добре. Мам, мені больно, але я терплю. Це ж треба. Вона мене підбадьорює. Ну, сильна вона дуже в мене. Рідні дівчинки просять усіх небайдужих допомогти коштами, а також стати донорами крові для Карінки, аби їхня донька мала шанс на повноцінне життя, яке в неї тільки починається. Юлія Касян, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Допомогти врятувати дівчинку можете і ви. Усі необхідні реквізити зараз бачите на екранах. Також знайдете їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Продовжуємо випуски. Тепер повідомлення із регіонів. У Здвижівці на Київщині місцевий депутат пішов з життя, повернувшись із чергового засідання. Його колеги твердять, перехвилювався і обмінюються обвинуваченнями. Про що сперечалися на сесії та чому тепер просять допомогти СБУ та Генпрокуратуру, про це далі в сюжеті. Це кадри сюжету одного з місцевих телеканалів Київщини. Мер Бучі виступає на сесії. Щоправда, не Бучанської міськради, а сільської ради у сусідній Здвижівці.
Іде сесія, приїжджає 27 чоловік з Бучі. Скажи, чи ми вам так дорогі там? У нас є голова, у нас є депутати, у нас є жителі села. Ми самі повинні вирішувати свою долю. Та, що склалась ситуація у Здвижівці, це ганебно для Бучі. І в особі навіть міського голови. Де коректність? Де толерантність? Гарячі питання на сесії, до якої територіальної громади приєднається Здвижівка. Одні голосують за приєднання до Бучі, інші впевнені, бучанський мер тисне на рішення депутатів. Коли сильна громада, то він не вкусив її. Він коли приїхав, не Мішаєво. Йому люди не дали говорити, його люди вигнали як собаку. Де ваші садочки в Бучі? Куди ваше, вибачте, скажу погане слово, гівно тече із тих будинків, що ви понабудовували? Після скандальної сесії в Здвижівці в одного з депутатів не витримало серце. Колеги впевнені, перехвилювався через напругу в залі і обмінюються звинуваченнями. Не будуйте свої кар'єри на чужих смертях. Не будуйте свої кар'єри. Всі ви знаєте. Всі ви знаєте. Тим часом сам мер Бучі Анатолій Федорук нічого протиправного у своєму візиті на Здвижівську сесію не бачить. Діємо в межах правового поля. А якщо це не подобається чиновникам районної ланки, будь ласка, наступні вибори, ті методи, які використовує районне керівництво Бородянки, вони є просто, знаєте, смішні, цинічні. Розібратися в ситуації депутати районної ради закликають СБУ, Генпрокуратуру і Мінрегіон. Впевнені, об'єднуватися в громади села мають, спираючись на позицію своїх жителів, а не на тиск впливових сусідів. В свою чергу мер Бучі теж готовий звертатися за допомогою правоохоронців. А от судову справу, де фігурує його власне прізвище, згадувати не хоче. 2 роки тому Анатолію Федоруку оголосили про підозру у дерибані 80 гектарів бучанського лісу. Поліна Спасенко, Сергій Килимник, новини, телеканал «Інтер». Візьми собаку на роботу. Під таким гаслом з півтисячі двоногих по всій Україні сьогодні працювали в товаристві своїх чотирилапих улюбленців. До офісів, які приєдналися до акції, завітала Магда Кривов'яз. Раз, і так, і так. Сьогодні в цьому офісі незвичний день. Наталя привела попрацювати свою собаку Емі. І хоча робочий день у розпалі, кожну вільну хвилинку жінка намагається приділити своїй улюблениці. Ми подорожуємо, в принципі, з чоловіком, з котом, з собакою. Беремо її всюди, де тільки можна. Ми об'їздили по Україні, були в багатьох готелях. За кордоном ми були в Молдові і в Грузії. В неї є 4 кубки. Це чудовий день, оскільки ти приносиш на роботу частину себе. Емі ту справжня зірка. За її численними здобутками та подорожами стежать усі колеги. Абсолютно ми проти не були, при тому, що коли ми заходили, кожен з неї здоровався, брав її за лапку. Це наша корпоративна собака, ми її називаємо, це наша любимиця. Кофі будеш? А це вже Тоша. Сьогодні він теж приспів на роботу разом зі своїм господарем. Сергій каже, собака не лише не заважає, а навіть допомагає працювати. Атмосфера зовсім другая, все происходит совсем по-другому. Робота как-то делается, не знаю, веселее, интереснее. Робота проходит в ігрівій формі. Це інтересно, я вважаю. Організатори, звісно ж, також не лишили вдома своїх чотирилапих вихованців і розповідають, акція носить зовсім нерозважальний характер. Собака – це компаньйон, це повноцінний член суспільства. І собака – це не щось, що має жити десь, мешкати в будці, в приватному будинку, а це повноцінний член суспільства, який має право і може знаходитись поряд з людиною всюди. І більше того, це, на нашу думку, значно зменшує жорстоке ставлення до тварин. Традиція влаштовувати такий день виникла у США ще 19 років тому. У нас його відзначають у 6-те. І з кожним роком дедалі більше охочих долучається до цієї акції. Сьогодні на роботу із собаками, за підрахунками організаторів, прийшли майже 500 людей у понад 50 містах України. Магда Краєва, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». І на цьому випуск завершено. Подробиці тижня будуть в ефірі о 20-й, а я прощаюся з вами на 2 тижні. Гарних вихідних і на все добре.